Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про стан повітря та води на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії – експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангорець. Вітаю вас. Доброго дня. Саме сьогодні, 7 вересня, Міжнародний день чистого повітря та блакитного неба. Тож, доречно буде саме з вами проговорити про це. Над чим зараз працює команда «Чисте повітря для України» та у яких регіонах? Ми, наша команда програми «Чисте повітря для України» продовжує працювати, перш за все, над тематикою моніторингу довкілля. І про це ми якраз детальніше сьогодні поговоримо. В той же час ми розробляємо нові плани на нові 3 роки роботи програми, тобто будуть додаватися нові активності, нова сфера дій. І якраз цю сферу ми, наші партнери чеські, ми базуємося, розробляємо спільно з представниками громад, представниками місцевої влади, тому що активність, яка відбувається перш за все за кошти наших партнерів чеського уряду, платників податків Чехії, вона має бути ефективна і корисна для України і базуватися перш за все на першочергових потребах саме нас, українців. Повернемося до моніторингу. Так. Останніми тижнями, місяць, скажімо так, ми почали логічний етап моніторингу – це більш детальний аналіз даних. По повітрю ми аналізуємо дані мережі Екосіті, тобто це базова якраз мережа партнерів наших Екосіті, які по суті справи є мережею громадського моніторингу атмосферного повітря і нараховує близько 250, навіть трошки більше станцій по Україні моніторингу повітря. І саме ці дані ми почали аналізувати з точки зору статистичного аналізу. Тобто, щоб було зрозуміло, що відбувалося в цей період, які були головні забруднювачі, які місця найбільше були забруднені. І почали ми з Дніпропетровщини та Запорізької області. Чому? Ну, по-перше, це частина тих областей, яка з самого початку була цікава, в яких працювала програма, тому що це промислово навантажені регіони, одні з найбільш забруднених регіонів. Окрім того, нам краще зрозуміла специфіка забруднення. Тобто наша команда фахівців, яка частково базується на експертах Центру екологічного моніторингу Дніпропетровщини, як ми вже і в цих цінах обговорювали, наразі через певні об'єктивні причини офіційний моніторинг на Дніпропетровщині не працює практично, тому завдяки підтримці чеських колег є можливість як і підтримати колектив фахівців, так і інформувати нашу громадськість, принаймні тими інструментами, які ми маємо громадським моніторингом, що відбувається в повітрі, де найбільш брудні за певні періоди були території, і давати певні рекомендації в зв'язку з цим. Тож, дуже цікаво, що наразі з повітрям на Дніпропетровщині, які саме регіони обстежували і що виявили. Так, тут якраз ми готуємо звіти, які публічно розташовуємо на нашому сайті, і можна побачити в наших звітах певний рейтинг місць і рейтинг речовин. Зараз ми на екрані бачимо по Дніпропетровщині, Дніпропетровська область, до рейтингу потрапляють станції, в яких за проміжок часу, який аналізується, було забруднення понад 5% часу, і там, де воно було найбільше по часу за цей проміжок часу, за тиждень ми аналізуємо. Формат, який видається, тобто це місце розташування, тобто, наприклад, Кривий Ріг, Тернівський район, ДТКР-12. Остання – це власна назва, так би мовити, станції. Кожен власник станції цього громадського моніторингу має можливість давати їй власну назву. І це як така ідентифікація саме її. Угу. Тобто в такому форматі ми її подаємо. Ми бачимо
Окрім просто часу забруднення і речовини, які є найбільшим забруднювачем з тих, що вимірюються. З чим ми порівнюємо, щоб було зрозуміло? Порівнюємо ми з індексом, так званий український індекс повітря, який UAQI, який також є розробкою програми. Тобто ми користуємося розробкою фахівців також програма «Чисте повітря для України», який базується з одного боку і на напрацюваннях специфіку українську, а з іншого боку враховує головні європейські підходи. Тобто це такий мікс, такий змішане для найбільшої ефективності інформування людей щодо забруднення повітря в аспекті саме впливу на здоров'я. Крім того, є технічні моменти, які дозволяють також давати об'єктивну інформацію, якщо станція, наприклад, не працює, тобто це також включено в перелік інформації. Не проводиться моніторинг або станція не працює, тобто повний перелік об'єктивної інформації людина має. Давайте проаналізуємо. От Кривий Ріг у нас стоїть зараз на першому місці, Тернівський район. Що означає жовте, що означає червоне, НО2? По кольорам. Ми бачимо, це якраз рівень, ми аналізуємо від так званого, як я вже сказав, це базується на індексі, від показника якості третій, який вже є небезпечним для вразливих категорій, і гірше, тобто від жовтого до красного і до, скажімо так, червоно-гарячого, це погіршення. Тобто жовтий трошки краще. В будь-якому разі ми включаємо тільки ті показники, які вже є негативними для здоров'я. Починаючи від населення, яке є вразливим, закінчуючи до загально поганого для всіх верств населення. Тобто це якраз і є головний підхід, щоб аналізувати з точки зору впливу на здоров'я. Потрібно зробити важливу ремарку, що все ж таки це ми базуємось на статистичному аналізі, наукових підходах, але в той же час це не є суто наукова робота, тому що все ж таки громадський моніторинг – це моніторинг на певних приладах, які мають певну точність, певну технічні характеристики. Тобто приймати це як абсолютну, ну скажімо так, догму не потрібно. І це важливо розуміти, тому що все ж таки це доволі складна, кропітка робота, і нам важливо, інформуючи людей, в той же час все ж таки спиратися на наукові підходи. Щоб було зрозуміло, що зазвичай такого рівня робота в західних країнах, Сполучених Штатах виконується спеціалізованими інституціями, де сотні людей опрацьовують його постійно. Тому ми намагаємося, звичайно, дотримуватися найвищих форматів, але в той же час потрібно розуміти, що є обмежені технічні характеристики як приладів, так і наші по аналізу. Пане Олексію, ми бачимо по вашій статистиці так перевищення норм певних. Чим це проявлено? Чи небезпечно це для людей, рослин, тварин? Як я вже сказав, що ми включаємо саме ті показники тих станцій в той період, який вже стає небезпечним. Перш за все, орієнтація у нас іде на людину. Але в той же час, якщо, скажімо так, ми бачимо там червоний або фіолетовий рівень, то це є доволі значним перевищенням, і він є шкідливим для екосистем, для біоти. Яким чином? Ну, можу навести приклад, що забруднення атмосферного повітря, яке може призводити, наприклад, до кислотних дощів, це є загальним негативним впливом не тільки для людини, але і навіть для рослинного покриву. Це має негативний вплив навіть для наших будівель. Тобто підкислення, яке хімічно є активним, і це викликає загальний негативний вплив. Тобто узагальнюючи можу сказати, що ми фокусуємося, ще раз, на здоров'ї людей, але чим вище рівень забруднення, тим гірше це не тільки для людини, але й для всього довкілля і навіть наших міст, як урбаністичних, скажімо так, утворень.
Чи робилось порівняння за певні періоди, як воно змінилось за останній час? Припустимо, там на початку війни, яким було повітря наше, і як зараз? Наразі доволі важко робити такі системні порівняння, тому що аналіз, саме такий детальний аналіз програми почала робити чуть трошки більше місяця тому. Угу. Ми якраз готуємо перший такий звітовий аналіз за місяць. І ми його будемо презентувати якраз на наступному тижні, 12 вересня, буде наш семінар, де ми все це будемо більш детально презентувати. І безумовно, що нашою середньостроковою, довгостроковою метою є аналіз у прив'язці до, по-перше, сезонів. Тобто забруднення повітря, воно пов'язано також із певними кліматичними умовами, сезонними явищами. Наприклад, влітку зазвичай ми маємо більше забруднення приземним озоном О3. Або більше того ж самого там одорація, наприклад. Що таке одорація? Це ті речовини, які, або електронний ніс, прилад так званий, які пов'язані з певними органічними сполуками, які можуть відчуватися, і які не є напряму, умовно кажучи, забрудниками, але є характеристиками все ж таки поганої ситуації, певної несприятливої ситуації. І яскравий приклад. Ми бачимо, що за цей тиждень, який ми розглядаємо, Нікополь, перевищення по одорації, якраз його можна пов'язати з продовженням наслідків Каховської катастрофи, висихання ґрунтів, висихання підложки, тобто дна Каховського водосховища, і процеси гниття, процеси вивільнення органіки, які і дають цей параметр, який відчувають і люди. Тобто тут якраз можна побачити і ситуаційно зв'язок забруднюючих речовин, умов і ситуації. І ми якраз плануємо, коли у нас буде більше даних, починати вже його аналізувати, прив'язуючись, повторюся, до сезони пори року, до можливих забруднювачів. Ну, ми розуміємо, що для таких областей, як Дніпропетровська область, Запорізька область, це перш за все промисловість та автомобільний транспорт головні. Так. Є певні сезонні спалювання листя або сміття восени навесні, які також фіксуються, також забруднення повітря, або взимку опалення використання твердопаливних котлів, наразі додаються викиди генераторів паливних, тобто це вони... Це все дійсно чинники, які впливатимуть на нашу чистоту повітря. Так, так. Пане Олексію, а в Дніпрі є такі найбільш забруднені місця, які можна вже назвати, і які забрудники, якщо там виявили? Щодо Дніпра, насправді це доволі така складна ситуація, щоб впевнено сказати, які там неодноразово задаються питання, де гірше жити, де краще жити. І ми це починали, я з колегами, ми це починали якраз і в рамках аналіз роботи Центру екологічного моніторингу, який 17-го року ще працював, аналізував і офіційні станції. Була розроблена міська програма моніторингу. Впевнено, казати і вичленяти якісь райони все ще важко. Що можна доволі з високою ймовірності припускати, що це перш за все, в будь-якому разі, вздовж значних трас з значним навантаженням автомобільним, тобто там, де є трафік, це території, що було зрозуміло, для того ж Дніпра, промислові об'єкти, ми знаємо, головні забруднювачі, промислові такі підприємства, як металургійні підприємства, коксохімічні підприємства, енергетичні підприємства. Але більш важка ситуація зазвичай не саме біля підприємств. Чому? Це також, що було зрозуміло нашим глядачам, що зазвичай ці підприємства мають певні труби, які викидають, і є така ситуація, що може бути біля самого підприємства, ситуація трошки краща, ніж далі, тому що вони будуть як так би мовити, під парасолькою. Да, розпилювання, воно залежно від рози вітрів, залежно від превалюючого вітрів, кліматичних умов, вони можуть осідати далі. Таким доволі загальним класичним прикладом є те, що
від забруднень викидів Придніпровської теплової станції. Більше страждає не Придніпровський, який біля розташований, а райони далі Перемога та такі викиди, які шлейфом йдуть далі за декілька кілометрів або десятків кілометрів. Угу. Тобто тут це варто розуміти, але знов таки для того, щоб впевнено казати, і це якраз тут, я думаю, що варто зазначити щодо розвитку державної системи моніторингу, що наступний шлях, і формально він зараз прийшов до етапу регіональних програм, програм для агломерацій. Агломерації – це виділені найбільш забруднені території. В нашій області це Дніпро і Кривий Ріг. Тобто це плани по покращенню ситуації, плани по системному дослідженню і по вже потім прогнозуванню. Безумовно, потрібно вийти на прогнозування. Ситуація зараз не дуже сприяє, як ми розуміємо, під час війни, але все ж таки певні просування ідуть, і навіть зараз Міністерство охорони довкілля організувало декілька робочих груп щодо розвитку, напрацювання і певного просування. До речі, навіть завтра буде таке засідання робочої групи, де буде обговорюватися з громадськістю і з фахівцями певні вдосконалення законодавства в цій сфері. Пане Олексію, а чи є якийсь певний проміжок часу повітря, де найбільш, можна сказати, виявляється забруднення? В який час доби, там період вечірній, вранішній? Ну, це залежить від міста. Якщо ми беремо Дніпро? Ну, знов таки, якщо це станція розташована біля дороги з інтенсивним трафіком, це воно співпадає, Тоді, коли час пік, з часом пік. Угу. Це зазвичай певні ранок, ну не дуже ранній ранок, у нас це там десь 9-та, напевно, 10-та година ранку, коли люди їдуть на роботу, і коли люди їдуть там з роботи, активно пересуваються, тобто це десь там 5-та, 6-та вечора, можна сказати так. Якщо якоїсь системи з точки зору забруднення підприємств, ну тут важко сказати. Тут скоріше це більше можна пов'язати із ситуаціями погодними, кліматичними. Тому що влітку зазвичай і в Дніпрі це є проблема, коли незначне перенесення повітряних мас, коли город, місто опиняється, так би мовити, під таким мовним ковпаком, нема розсіювання, тобто це і забруднення, вони накопичуються, і тоді ми відчуваємо, і є доволі багато проблем із тою ж одорацією, тому що навіть викиди викиди у повітря від обробки, ну не обробка, переробки, скажімо так, да, викидів водоканалів, ми їх відчуваємо. Той ж самий викиди озон, НО2, тобто всі ці накопичуються, і ми бачимо картину більш наявного його в повітрі. У липні цього року ваша команда підписала меморандум та розпочала моніторинг поверхневих вод у місті Дніпро. Цікаво дізнатись результати, визначені ті райони місця, для чого придатна вода і де не відповідає нормам. Так, це ще один коротенько, у нас буквально кілька хвилин. Це ще один наш перспективний напрямок роботи. Тут дані води, вони базуються саме на моніторингу, який робить Центр екологічного моніторингу. І завдяки підтримці програми є можливість інформувати людей і про стан води. Що це? І тут, я думаю, що буде добре також нам переглянути на наші дані на сайті. Це дані, які базуються на станції моніторингу води, яка розташована на Монастирському острові. І спільно з Національним університетом імені Гончара, вона там розташована, і спільно з фахівцями ми їх аналізуємо. Тобто це, як приклад, тут ви бачите за останній період ті головні речовини, які аналізувалися, і навіть смайликами ми бачимо аналіз щодо водогосподарських потреб, тобто загального водокористування, не питної води, це важливо розуміти, і для рибогосподарських потреб. І такі звіти ми також готуємо раз на два тижні, і аналіз їх нам допомагають робити фахівці університету, гідробіологи, гідрогеологи, і ми його також оприлюднюємо. Тут можна побачити, як такі
наприклад, да, останніми тижнями, що ми бачили. Це біохімічне споживання кисню, погані показники, хімічне споживання кисню. З нітратами було доволі нормально, певні перевищення суми ароматичних вуглеводів і час від часу розчинний кисень. Тобто, загалом, це звична для літа картина для Дніпра, в той же час вона є несприятливою, можна казати, що якість води з точки зору водогосподарських потреб та рибогосподарських потреб, вона не відповідає нормі. Ну так, по рибогосподарському ми бачимо лише один посміхаючийся смалик, а всі інші негативні. Так. Зрозуміло. Так, ми також видаємо далі, можна це детально всім ознайомитися, це і певні в динаміці, скріншоти з наших приладів, як воно відбувається в динаміці, показники. Тобто це вже зрозуміло, що це не настільки цікаво пересічним нашим громадянам, їм важливо зрозуміти загальну картину, але для фахівців і для більш детального аналізу це цікаво і потрібні дані. Ну так, є з чого розробити висновки. Дякуємо. Нагадую, ми сьогодні говорили про стан повітря та води на Дніпропетровщині. У гостях нашої студії був експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангорець. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».